на території лісового господарства окремо стоїть приміщення вбиральні, в якій виявили чорну шкірзамінник сумку, в якій знаходилися незрозумілі предмети. При огляді цієї сумки було виявлено металеву трубу та дроти. Вони не становлять ніякої небезпеки для громадянин. Їх забрали з місця події. Будуть проводитися дії, які б допомогли встановити особу, яка залишила на території лісового господарства дану господарську сумку. Факт замінування не підтвердився.